Автомобілі для селищних амбулаторій. Сімейні лікарі об'єднаних територіальних громад отримали автівки для відвідування пацієнтів. Цьогоріч на реформування медицини до бюджету Дніпропетровщини держава направила субвенцію – 202 мільйони гривень. Із них 9 витратили на автомобілі. Спершу придбали і роздали 12 машин, деякі з них і досі на транзитних номерах. На черзі 6 автівок, уже оголошений тендер. Усі 18 машин закріплять за новими амбулаторіями, які наразі будують по всій області. В них працюватимуть 27 сімейних лікарів. Згодом автівки придбають і для старих амбулаторій, їх на Дніпропетровщині 46. Ми побудуємо в першому кварталі, на початку другого кварталу, 18 амбулаторій. Ці 18 амбулаторій будуть оснащені, по-перше, повністю всією діагностичною апаратурою, апаратурою для телемедицини і в тому числі автомобілями для того, щоб сімейний лікар мог спокійно пересуватись по своїй території і відвідувати пацієнтів. В нашій амбулаторії працює 6 лікарів, тобто на 6 лікарів виходить одна машина, тобто це зовсім мало. Якщо лікар хоче поїхати на визов до хворої людини, то це займає час, один лікар чекає, другий їде, тобто авто – це нам дуже велика допомога.